Привіт! Вітаю вас на проєкті «Сильні». Сьогодні у мене в гостях чарівна Каріна Герасим, власниця магазину люксової косметики «Форма Стор». Привіт, сонце! Всім привіт! Дуже рада, що ти змогла приєднатися до проєкту «Сильні». Знаю точно, що у тебе надзвичайно цікава історія. І знаю, що тобі є що розказати. Так, однозначно маю з чим поділитися, що розповісти. Приємно, що ви мене тут сьогодні запросили, і сьогодні я з вами. Як це зараз вести бізнес, таку непросту ситуацію в Україні? І взагалі, як це чисто по-людськи встигати бути жінкою, бути мамою, бути дружиною і бути бізнес-леді? Чесно кажучи, відповіді на це питання я не маю, тому що я не все встигаю, і я не настільки ідеальна, і не настільки все в мене ідеально гладко. Але стараюся балансувати над всіма цими такими великими глобальними задачами. Це основна моя задача зараз – це бути мамою, бути бізнес-вумен, бути жінкою, дружиною, подругою і просто насолоджуватись життям, жити. Зараз я стараюся балансувати над всіма цими сферами, іноді виходить, іноді взагалі повна катастрофа, повний хаос і безлад, але я стараюся поєднувати це все між собою і стараюсь транслювати і людям, і в маси, що це можливо, да, це складно, да, це непросто, це потрібно докладати багато зусиль, багато працювати над собою, над своїм внутрішнім станом, тому що те, що в нас всередині, те ми і транслюємо назовні, але це можливо. Просто я тебе знаю особисто, я знаю, що ти такий енерджайзер, який ніколи не сидить на одному місці. І якщо, мені так здається, ти знайдеш баланс, ти все одно придумаєш собі ще якісь прикольні заняття, чим зайнятися ще і ще багато часу. Так, однозначно це про мене. Я не можу устояти на одному місці, тому, наприклад, в декреті я би не змогла бути. Це прям не моє. Сказала мама, у якої дитині завтра, да? 10 місяців. Так. Тепер я хочу запитати тебе про твою старшу дитину, про твій бізнес, про «Форма Стор». Розкажи, будь ласка, скільки років ви вже існуєте? На даний момент нам 7 років. Зовсім скоро вже буде 8 років. Да, все правильно, це дійсно ще одна моя дитина, вже старша дитина, але моя. Я дуже з любов'ю та з таким трепетом відношуся до свого бізнесу, тому що я бачила всі етапи розвитку, і я знаю, з чого я починала, і я знаю, до чого я дійшла, і я знаю, до чого я ще хочу дійти. Ти починала з кількох квадратних метрів? З 3. А тепер? А тепер у нас 98. Супер. І це старання не лише твої. Я знаю, що в тебе класна команда. Але я хочу тебе запитати про старт все ж таки. Скільки було на старті вложено грошей? Старт був дуже маленьким. Однозначно, така стала цифра – це мебель 10 тисяч гривень. На той момент, це 7 років назад, це було досить немало, як для мене. І 1000 доларів – це на товар. На товар. І на наступний місяць мені ще прийшлось вкласти близько 500-700 євро. І поступово воно доплюсовувалося. Однозначно можу сказати, що перших 3 роки я з свого бізнесу взагалі нічого не заробляла. Я тільки вкладала. Я все, що зароблялося, все вкладалося, оплачувалися всі-всі-всі податки, оплачувалися всі оренди і так далі. Типу заробітку я взагалі не бачила. Скажи, будь ласка. Жила на сухарях. Скажи, будь ласка, зараз, маючи 10 тисяч гривень на меблі і ту суму на товар, чи можливо відкрити такий магазин? Думаю, що ні. Вже ні? Ні, думаю, що ні. Думаю, що тут суму вже потрібно трішки більше вкладати, тому що девальвація в першу чергу і зміни взагалі в цілому в світі повпливали, що тепер треба трішки більше вкласти. Ти паралельно з тим, як у тебе був офлайн-магазин, справжній магазин, ти так само паралельно запускала Інстаграм. Чому? Так, от ми коли відкрилися у фармаркеті на Островочку,
буквально на наступний тиждень я запустила також сторінку в Інстаграмі і сторінку на OLX, до речі. Ух ти! Да, я починала продавати з OLX. Вона ще існує на OLX? Чесно кажучи, навіть не знаю. Ну, не займаєтесь нею вже? Ні, нею не займаюся взагалі вже. Сторінка в Інстаграмі, я ще тоді, в той час, коли це було взагалі не популярно, не актуально, і про соцмережі взагалі ніхто не говорив і не думав, що там можна буде щось продавати, я вирішила, що хочу створювати якийсь унікальний вау-контент, що це буде, я вірила в те, що в цьому буде майбутнє, і що в цьому є велика перспектива. І коли почала бізнес, почала одразу вести сторінку в Інстаграмі. Ми створювали унікальний контент, ми робили такі незвичні зйомки. На той час для мене це було вау. Тепер я розумію, звісно, що там було, ну, чекай, було питання. Ти почала, одна з перших, дійсно фотографувати продукт. Не просто брати фотки з інтернету, як всі тоді робили, а ти прям дійсно створювала контент на той час 7 років тому. Да, потім десь близько через рік я почала виходити в сторі. Тоді якраз появилися, тоді ще коли я починала, сторісів не було, буквально через рік-півтора, я не пам'ятаю точно, вже з'явилися сторіси і почався оцей формат розмовних. І я почала виходити в сторіс. Для мене це було дуже складною задачею взагалі. Вихід із зони комфорту. Взагалі це було щось супер новим, супер унікальним, нестандартним говорити в сторіс. Тоді я отримувала перший свій хейт, тому що багато хто не розумів цього. Знайомі, друзі навіть насміювалися за спиною, вони чого? Цього не розуміли. Ну, тому що це було дивно. На той час це було дивно, тому що говоряща голова – це зараз окей, це зараз норма. А на той час це, типу, ви казали, що я якась чудернацька трішки. Там, чи те, що я ходжу там в парк фотографувати продукцію і так далі, це також для багатьох було незрозумілим. Нерозуміли. Тепер всі так роблять. Да, тепер це вже нормально, і тепер ми вже вітаємося з такими людьми. І, Перший твій магазин, він був на Формаркеті, як я зараз пам'ятаю, це був Конер, це навіть був не магазин повноцінний. Але потім з часом ви переїхали в більший магазинчик. Ні, не так, ти мені казала як? Спочатку 3 квадрати, да. Потім 6 квадратних метрів і потім? І потім 24 квадрати, ми переїхали в великий магазин. Ну, відносно великий. Тепер я розумію, що це відносно. На той момент мені здавалося, що це вау, великий, крутий магазин. І для мене це був дуже великий і вагомий крок. Я дуже хвилювалася. Я пам'ятаю той день, коли ми переїжджали. Це був просто для мене і стрес, і радість. Мене емоції переповнювали. І потім, виходить, ми почали... В той момент я зрозуміла, що є куди рости. І я зрозуміла, що... Я побачила результат своїх зусиль, коли я перейшла з маленького в трішечки більше. Я зрозуміла, що от все, що я роблю, це правильно. Хоча мені здавалося моментом, що не все правильно я роблю, але в той момент я зрозуміла, що ні, все ж таки моя дорога правильна, і я розвиваюся в тому напрямку, в якому потрібно. Ми почали стрімко досить рости. Тебе з'явились продавці? Так, да, це, виходить, перший мій продавець, тому що був період часу, коли я виконувала всі задачі в своєму бізнесі. Я була і прибиральницею, і грузчиком, і бухгалтером, і контент-менеджером, і була закупщиком. Абсолютно все виконувала в себе в бізнесі я одна, і це було приблизно 2 роки. У тебе був час на особисте життя? Не будемо про це. Ні, майже не було, якщо чесно, тому що я дуже багато працювала. Я проводила тільки вечори, тусувалася з подружками і, якби, чесно кажучи, про відносини на той момент я навіть думати не хотіла. Тепер вас можна привітати. У вас тепер 98 квадратних метрів. Ви з'їхали з Формаркету, тепер у вас стильнячий, дуже крутий магазин. Але є одне але. Як ви називались на Формаркеті? На Формаркеті ми називалися «Форма Італіана». Я думаю, що більшість наших таких постійних давніх клієнтів нас так і запам'ятали «Форма Італіана» або «Форма Італі», як часто це всі говорили. Назва мені прийшла дуже з такого
просто звідкись. Я її придумала дуже банально, просто. Я займалася тоді продукцією, більшість переважно привезеною з Італії. І в мене було дуже, я любила саму Італію. Для мене Італія, вона мене надихала. І я так вирішила, ну от ми у фармаркеті, от форма, фармаркет, форма, Італія, італьяна, ну хай буде форма італьяна, потім поміняю. І так 7 років ми прожили з назвою потім форма поміняла. Італіана, так ми її і не поміняли. Вона так досить сильно і глибоко до нас прижилася. Багато клієнтів так і нас знали, форма Італіана. Але прийшов момент, коли наша назва нас дуже багато в яких процесах тормозила і не давала нам розвиватися. І в людей виникали не ті асоціації, які нам би хотілося, тому що ми почали працювати більше на пізнаваємість, на глибину самого нашого бренду форма. І як мінімум ви займались не лише Італією. Так, да, і Італія, типу асоціація, типу, що це тільки італійська продукція, а в нас продукція була вже на той момент і з Іспанії, і з Англії, і з Америки, і з Швеції, і з Швейцарії. У нас був мультибрендовий магазин, у нас велика кількість була різних брендів зі всього світу. І Італіана нас почала тормозити, тому ми вирішили. Тепер ви знаходитесь, скажи адресу і скажи, як ви тепер називаєтесь. Ми знаходимося на вулиці Небесної Сотні, 21. Називаємося ми Форма Стор. Прекрасно. Це стало легше, зручніше, комфортніше для клієнтів і для нас, тому що вже не буде Італія, Італі, Італіано і так далі. Буде просто Форма Стор. Ти за весь цей час навчилась делегувати завдання? Так, я до цього йшла довгий час. Це дуже непроста для мене була задача, тому що коли ти починаєш бізнес і ти робиш все сам, ти звикаєш до того, що ти знаєш, тільки ти знаєш, як правильно. І як краще. І як краще. І це основна помилка багатьох бізнесменів, коли вони стають основним стопором розвитку свого бізнесу. Коли люди не вміють делегувати, тоді вони починають зупинятися на етапах розвитку і не розуміють, що відбувається. Я в якийсь момент, до сих пір я з цим борюся, якщо чесно, не завжди в мене це виходить, але в якийсь момент я зрозуміла, що я не можу знати абсолютно все. Я не можу бути спеціалістом у всіх сферах діяльності. Тому і прийшла до того, що певні обов'язки я почала делегувати. Це сталося поступово. Тепер у тебе є крута команда. Я знаю, що для тебе твоя команда – це твоя гордість. Так. Була колись в команді ти одна, а тепер через 7 років скільки у тебе людей в команді? На даний момент у нас 10 людей в команді і 6 людей на аутсорсі. В цілому у нас якби команда росте, і це ще не все. Нам потрібно розширятися. Ми вже розуміємо, що далі буде однозначно більше. Я дуже хочу тебе запитати, тому що знаю, що для всіх це дуже така важлива тема і непроста. Скажи, будь ласка, як торкнулась проблема війни вашого бізнесу? І до того у нас ще був ковід. То скажи, будь ласка, це були для вас тяжкі часи, коли ви намагались вже закриватись, чи навпаки, це для вас був величезний стрибок? У нас основна така особливість, я можу цим навіть похвалитися, що ми вміємо швидко адаптуватися до ситуації. Коли стався ковід, ми адаптувалися одні з перших, і ми почали робити те, що ніхто не робив. Ми почали вести бізнес зовсім по-іншому і підлаштувались під реалії того часу. І цим самим ми дуже сильно виросли. Що ви зробили? Ми пішли в онлайн, ми почали транслювати абсолютно все по-новому. Формат подачі в нас став іншим. Ми почали показувати, що онлайн-покупки – це легко, це зручно, це комфортно. Ми показували це зі всіх сторін, як можна обійти ковід, ковід-період, як можна обійти цей вірус і все одно там бути задоволеним
задоволенням купляти косметику, як її можна використовувати. Ми робили різні лайфхаки, показували там, наприклад, стійкі помади під маскою і так далі. І це клас. Подобалось людям. Знову ж таки, ми створювали унікальний контент. Поки люди були вдома, вони дивилися на красиві речі. Коли сталася війна, це було більш стресово, це було, ну, дуже, скажімо так, у нас день до того ми відправили 70 посилок по всій Україні, а на наступний день почалась війна. І не ясно, чи вони дійшли, чи не дійшли. Дуже велика кількість надійшла до людей. Нам навіть повернулися деякі посилки, то от було відчутно, що ці посилки побачили війну. Ну, от ми бачили, нам приїхали коробки, ми просто бачили, що ці посилки були такі прям пропітані, не те, що пожмякані, вони були, навіть запах диму ніби був. Вони були дуже в жахливому стані. Да, і тоді це був такий досить серйозний стрес, бо тому що якщо ковід, він це був стрес і шок, але якось він якось плавно в нас, ну якось не так прям сніг на голову. А війна це був шок і стрес, і для мене в першу чергу, тому що я на той час була вагітна. Скажи, будь ласка, коли почалася війна, ви, наскільки я знаю, мали переїжджати в нове приміщення? Так, за 4 дні до того, як почалася війна, я дала аванс $600 за нове приміщення. І 8 березня, після 8 березня, ми мали переїжджати з фармаркета в нове приміщення. Але ви туди не переїхали? Ми туди не переїхали, те приміщення віддали іншим. По тій причині, що почалась війна, я виїхала за кордон, ми не розуміли, що буде, як буде. Вся наша команда роз'їхалася, в принципі, нас лишилася на той момент одна дівчина, один продавець. Навіть я виїхала тимчасово на 2 тижні. Ти була вагітна. Я була вагітна, мене чоловік змусив виїхати. Тебе навіть не запитали? На той момент ні. Потім я відвоювала по своє повернення 2 тижні, але повернулася. І тоді ми не розуміли, що, і тому я відмовилася від того приміщення. І прийшлося шукати потім нове. А тепер наступне питання, чисто жіноче. Скажи, будь ласка, на якому місяці ти вже була, коли знайшла нове приміщення? На той момент я була на 7-му місяці вагітності. А ще перед тим, як заїхати, відкрити новий магазин, там же ж потрібно створити гарну атмосферу і пройти ремонт. Да. Скільки часу це зайняло, скажи? Ну, коли ми домовилися про приміщення, через місяці 2 тижні ми переїхали. По плану я мала народити 15 серпня, але я народила 25 липня. І, виходить, ми переїжджали, коли я вже народила. І коли Алісі було 2 тижні, ми переїжджали. Тобто ти про материнство... Знаєш, все за 2 тижні. Так, да, я так склалася обставини, що це було прям дуже все швидко. Я планувала, що ми все зробимо і переїдемо ще до того моменту, як я народжу. Але життя повернулося по-іншому і от склалося, як склалося. Але все склалося досить добре. Єдине, що ми переїхали без особливого ремонту, без мебелі нової. Ми переїхали з тим, що було у нас. І це також було дуже складно, бо, як виявилося, за 7 років у нас зібралось дуже багато всього, і це все було перевозити, це було складно, але ми за один день це все прям так дружньо, командою переїхали. Але я тобі скажу, що завдяки тому, що у вас не одразу були всі меблі, у тебе був дуже цікавий контент. Я це так пам'ятаю, як ти показувала фотку, казала так, мені треба такий диван, допоможіть, або там, я шукаю таку там мебель, допоможіть. І я дійсно пам'ятаю, що люди допомагали в пошуках. Ми, наприклад, стару мебель продали через Інстаграм буквально за годину. Клас. Ми все розпродали. Ну, я дещо віддавала просто так, типу, дещо я продавала, і ми продали все дуже швидко. І це дуже крутий плюс цього Інстаграму, що нам, який би ти запит не дав, тобі по-любому продає якийсь фідбек 100%. Звідки ти черпаєш всю цю енергію, силу, як ти надихаєшся? Можливо, це тренінги якісь, можливо, книжки, твоє оточення. Що саме тебе надихає?
Ну, можу сказати, що в мене є декілька джерел, звідки я черпаю енергію. Основне – це я. Тому що я постійно, це та людина, яка постійно хоче більше. Я дуже рідко буваю задоволена своїми результатами, і мені завжди хочеться більше, більше, краще, якісніше. І я бачу, також я бачу розвиток, коли я бачу, от, що ми дійшли з точки А до точки Б, і я розумію, наскільки це був складний шлях. Мене це дуже стимулює, що я можу, значить, ще більше. Також одне із джерел дуже сильних і потужних – це мій чоловік, який мене дуже надихає, він мене стимулює, він мене завжди підтримує. Він мене такий, скажімо так, пінок під зад, який ніколи не дає опустити руки. В бізнесі твій чоловік тобі допомагав протягом цих 7 років? Чи ти не пускала? Дивіться, я в цілому в сам бізнес не пускала, але я завжди черпала від нього багато інформації. Він мені дуже багато допомагав саме по структурі бізнесу, по організаційним питанням, по питанням з командою. Він так мене насичав інформацією, яку я брала, і з нею працювала, в кінці кінців бачила результат. Але ось буквально осінню ми вирішили, що час запускати сайт. І я зрозуміла, що з маленькою дитиною на руках і в цілому фізично я зрозуміла, що я не потягну самостійно сайт. І він підключився саме на канал продажів сайт. Він зі мною. Розкажи, будь ласка, цю гучну ситуацію, яка сталася у тебе. У вас просто видалили аккаунт. Скільки на той момент було 1000 підписників? Так, це сталося у лютому. До речі, це вже 23-й рік, виходить, 22 лютого. У нас заблокували аккаунт. У нас на той момент було 65 тисяч живих підписників, тому що я ніколи не використовувала ніяких гівавеїв і тому подібне. Максимально органічно наповнена сторінка. У нас була там шикарна, крута статистика, і все було дуже класно. І в один момент просто вночі видали, знесли нам аккаунт повністю. Причини ми не вияснили до сих пір. Ми ведемо до сих пір комунікацію з техпідтримкою. Вони нам не надають повного розгорнутої відповіді, чому так склалося. Дають ще нам шанс та можливість, що, можливо, все ж таки нам відновлять аккаунт. Тобто його не видалили, його заблокували? Він заблокований, він не видалений, він існує, просто він якби в замороженому стані. Просто він не ваш. На даний момент так. 5 тисяч. Так, але от коли оце ніч, коли це сталося, це дзвонить мені наш операційний директор, і вона така в паніці, в кіпі, що нам видали аккаунт. Що я тоді робила, це я взагалі не кіпішувала. У мене не було кіпішу взагалі. Я була дуже спокійна і розмірена. Я всю ніч писала план, стратегію відновлення аккаунта. В плані не відновлення аккаунта старого, а реалізації кроки. Відновлення нового аккаунта. Угу. Тому що я розуміла, що сидіти і чекати немає сенсу. Потрібно діяти У відсотковому відношенні продажі офлайн в магазині прямому твоєму і продажі через твою сторінку Instagram. 70% – це онлайн-продажі і 30% – це офлайн-продажі. І зараз підключився сайт, який на даний момент нам дає близько 15% продажів. Це поки що тільки старт. Ну так, ви тільки набираєте на сайті. Так, ми запустили сайт за 10 днів до блокування аккаунту нашого. Але вас нещодавно знов чуть не блоканули, тому що подумали, що у вас якась неймовірна активність іде. Тому що ви запустили нову сторінку, у вас одразу всі ваші старі клієнти почали підписуватись, ви почали вести активно свій інстаграм нової сторінки, і вам знов щось прилетіло. Там попередження прилітало, типу, що
на тактильність. І тіньовий бан. Ми попадаємо дуже часто в тіньовий бан. Це зараз наша постійна проблема, тому що Інстаграм не розуміє, яким чином у нас настільки активна аудиторія вже, тому що протягом 3 місяців у нас вже 21 тисяча підписників. Круто, вітаю вас. Да, дякую. Це, повірте, це ми доклали цього дуже багато зусиль, це не просто. Чи можеш ти сказати в грошах, скільки тобі вартувало почати, грубо кажучи, в Інстаграмі бізнес з нуля? От зараз, після блокування тієї основної? За перший місяць ми витратили близько 8-9 тисяч доларів, і за ці 3 місяці це ми витратили близько 22 тисяч доларів в цілому на те, щоб підняти сторінку 21 тисяча підписників. Але, знову ж таки, це все органіка. Знову, ми не використовуємо ніяких гівавеїв. Це дуже важливий фактор. Я знаю, що ви рекламуєтесь через таргет та блогерів, правильно? Так, да, основний напрямок – це таргет, таргетована реклама. І блогери – це більше для впізнаваємості. Але ми, в принципі, повернули велику кількість наших вже клієнтів, тому що у нас клієнтська база нараховує більше 10 тисяч клієнтів. Ми зробили для них розсилку, і дуже велика кількість клієнтів повернулись, тому що вони нас знають, якби вони нас шукають. І вони там довгий час, навіть пошукові, коли вводили, вони нас не могли знайти. Але все ж таки вони до нас повернулись. Блокуванням ми вже розібрались. Скажи, будь ласка, скільки тобі коштував найдорожчий факап, який стався? Найдорожчий факап мені коштував близько 1000 євро. Що це було? Можеш розказати? Да, можу розказати. Це один із постачальників обманув мене, відправивши неякісний просрочений товар. Да, якби. І я почала це все передивлятися, дивитися, там практично все було терміни протерміновані, пройшлося це все повертати, дещо повернути ми так і не змогли, і прийшлося це все викинути. Розкажи, будь ласка, чи Форма Стор займалась благодійністю, чи займається благодійністю? Якщо да, то розкажи, яким чином? Так, ми активно долучалися. Коли почалась війна, ми дуже багато приділяли увагу саме переселенцям. Ми допомагали діткам. Я особисто їздила на закупи, закуповувала, ми кожного місяця закуповували від певного відсотку продажу, закуповували продукцію саме для дітей. Я продавала в надійні руки. Мені скидали фотозвіт, я бачила, куди це все йде. Зараз ми також долучаємося, коли збирають LBC, CBG, клуби, наші бізнес-клуби. Я знаю, що там 100%, якщо ми долучаємося, це 100% кошти підуть в той напрямок, куди вони потрібні. Звісно, завжди підтримуємо і будемо і надалі підтримувати. Яка була перша твоя реалізована мрія, коли ти щось придбала, наприклад, для себе і зрозуміла, да, я молодець? Це, ну, це банально, якщо чесно, але це авто. Я його дуже хотіла, і я пам'ятаю цей день, коли я закупила дуже велику партію товару, а на наступний день мені дзвонять і кажуть, ми там знайшли машину, яку ти хочеш, типу, от давай вже купуємо. Я кажу, вже? Він каже, да, це все, треба викуповувати, бо це злот. Я така, окей, а в мене грошей взагалі немає, тому що я вклала все в товар. Я така, типу, що серйозно. І я позичаю ці кошти, але через місяць я їх повернула. Типу, у мене була така велика глобальна ціль. І коли я придбала авто, коли от воно приїхало, ці емоції, звісно, зашкалювали, тому що я, ну, це знову ж таки ще один показник того, що мої всі зусилля от якимось чином нагороджуються, і от це от авто. Тепер в мене вже ще більші цілі, ще більші. Можеш назвати хоч одну? От, ну, по-перше, оновити авто. Понятно. Це одне із. Напевно, звозити свою дитину і по всім екзотичним місцям цього світу. А, і разом з дитиною себе? Да. Тому що мені хочеться, щоб моя донечка бачила світ в повній красі і обширно. Який наступний крок у Форма Стор? Ну, напевно, це ми будемо підкорювати нові міста. В Україні буде? Да, я думаю, що ми вийдемо на те, щоб продавати в інших містах. І, звісно, би хотілося також вийти на міжнародний рівень, саме продавати сайтом за кордон.
Але до цього ще потрібно, звісно, трішки попрацювати. Як у тебе взагалі з'явилась мрія займатися люксовими брендами? Я їх просто обожнюю. Ну, це просто, це прям частина мене. Я навіть не знаю, я і косметика – це прям одне тіло. Я дуже люблю це, мені це дуже подобається. Я прям люблю текстури, люблю бренди, я люблю філософію брендів. Наприклад, коли у нас з'являється новий бренд, я починаю копатися глибоко, звідки цей бренд, як він виник. Ну, я дуже люблю це саме зсередини. Не так, як зовнішніх факторів, а саме зсередини, типу, відкопатися. Філософія деяких брендів, я просто ними надихаюсь і наповнююся, і от мені хочеться бути от таким, як от вони, да? Ну, з історією, з такими якимись глобальними змінами, з якимись глобальними масштабами. Чи є у вас українські бренди? Так, у нас представлено досить багато українських брендів. Один із таких – це кісточки Vops. Це дуже крутий бренд, я їх обожнюю. Якщо вони будуть дивитися це відео, то вони круті. Тому що вони представляють наш ринок на дуже високому рівні. От, і в нас є декілька брендів саме з України. Карін, як ти думаєш, завдяки чому або завдяки кому ти є та, хто ти є? Чи це виховання батьків, чи це якийсь досвід особистий? Скажи, будь ласка. Ну, це таке досить складне для мене питання, тому що я все ж таки вважаю, що я себе створила сама. Мене доповнювали з різних сфер мого життя. Трішки батьки, трішки оточення, друзі, рідні, чоловік. На даний момент вже і дитина, вона мене також доповнює. Але все ж таки основне джерело всього – це мої внутрішні бажання. Тому що я вважаю, що я часто вирізнялася за своєю такою впертістю і постійно напористістю. І тому от основне джерело – це все ж таки от мої амбіції. Як ти змінилась з появи донечки? Я не можу сказати, що я глобально змінилася, якщо чесно. Вона мене зробила просто більш ніжнішою. Вона мене наповнює такою цією любов'ю, лагідністю. І вона мене також дуже сильно стимулює, тому що, дивлячись на неї, я розумію, що я хочу ще більше, і ще краще, і ще якісніше. Вона такий прям ковток свіжого повітря, який дає нові якісь бачення. Мені хочеться забезпечити їй комфорт, безпеку, і це для мене воно мене стимулює навіть в бізнесі, типу, робити якісь такі глобальні кроки, які би максимально захистили все навколо. Всі дуже люблять говорити, треба розвиватись, не зупинятись. Що для тебе розвиток? Як ти розвиваєшся? Для мене розвиток – це спілкування з новими людьми, бачити та чути, що роблять люди навколо мене, аналізувати мене вчорашню. От я дивлюся на себе рік назад і дивлюсь на себе зараз, і я розумію, до чого я дійшла, де я була і до чого я дійшла. Це такий основний типу показник, по якому я дивлюся свій розвиток. Звісно, потрібно також не відкидати на задній план книги, не потрібно відкидати на задній план навчання, різні хороші, якісні курси, тому що зараз ринок перенаповнений різними сферами, де можна черпати знання, не всюди він якісний, потрібно фільтрувати. І що однозначно можу сказати, що не потрібно вчитися всьому одразу, потрібно відчувати потребу. От якщо ви розумієте, що от я не розуміюся, наприклад, у фінансах, ви йдете туди і шукаєте те, що вам потрібно, а не йдете і шукаєте все всюди, якби, бо тому що це дуже часто помилка, типу людей. От піду, от щось зроблю. От навіть не знаю що, але щось зроблю. Потрібно чітко розуміти свій запит і чітко шукати вирішення цього запиту. І тоді це буде якісне черпання нових знань. Або шукати правильних людей в команду. Так, команда – це дуже важливо. Якщо порівняти, рік назад у нас було 4 людини в команді, включаючи мене. Зараз у нас 10 людей в команді, і я розумію, що кожна
складова нашого бізнесу – це люди. А от тепер скажи мені, будь ласка, які у тебе є люди в команді, які нарешті дозволили тобі не працювати 24/7? Це операційний директор наш, це моя права рука, це довірена людина, з якою мені дуже комфортно, яка весь мій хаос складає в порядок, тому що я дуже така, я за все беруся багато, а вона це все структурує. Менеджери наші по продажам, чесно кажучи, в нас вони виконують роль не просто менеджерів, вони у нас такі наші зіроньки, вони мене також надихають, стимулюють, також вони мають якийсь такий ефект. Також наш фінансовий директор, бухгалтер. Також у нас в команді з'явився маркетолог. Це дуже також потужна рушійна сила, тому що маркетинг – це зараз наше все. І повірте, що хороший маркетолог на дорозі не валяється. І коли я його знайшла, то, звісно, я його дуже сильно ціную. До речі, маркетолог став нашим одним із ключових моментів, який допоміг нам відновитися. В неї була задача відновитися, і ми це зробили. Я думаю, що зараз у нас задача підкорювати нові вершини. Хто б сумнівався? Я знаю, що ти обличчя свого бренду, тобто все одно ти не без роботи. Тобто все одно ти повністю включена в процес своєї форма стор. Розкажи, які плани? Так, я обличчя бренду, я часто фігурую в сторісах, і сторіси – це великий об'єм роботи. Це не просто там зняти, закинути, це прям багато займає часу. Ми постійно генеруємо якісь цікаві нові ідеї, нові рубрики, ми створюємо щось таке унікальне, незвичне, щоб прям виділятися на фоні всіх і бути в першу чергу не просто там якимось магазинчиком десь там в Інстаграмі. В першу чергу ми хочемо показувати експертність, ми хочемо показувати якість, естетику, цікавий, унікальний контент. І я саме генерую ці ідеї найчастіше всього і реалізую. Якби, да, в мене є помічники, у нас є контент-менеджер і так далі, але найчастіше ситуативно це все генерую саме я. Зараз у нас є дуже цікаві проекти. Я думаю, що в скорому часі ми про них вам розповімо. Поки що це тільки в процесі. Таємниця. Да, це поки таємниця. Да. Наш проект «Сильні» – це взагалі про те, як надихати один одного в дуже важкі, складні періоди життя. І українцям зараз, як ніколи, потрібна підтримка. Що би ти змогла порекомендувати або від душі просто сказати для тих, хто тебе чує і дивиться, про те, що робити зараз, як тримати себе в купці і як взагалі надихати себе, як не здаватись? Перше, що я би сказала, це працювати, працювати, працювати. Ну, дійсно, коли процеси запущені, то дороги назад немає, ти постійно щось робиш. Це надихатися, дивитися, не заздрити, а наповнюватися хорошими емоціями. Тому що зараз багато заздрощів, а насправді потрібно черпати тільки щось хороше. От ви бачите, у вашого сусіда все добре, а ви подумайте, як ви можете зробити для себе добре. Не здаватися в плані морального, розуміти, що да, погано, але буде краще. Це все змінюється, це все йде. І ще хочу сказати, от однозначно для матусь. Тому що на мене дуже багато підписано молодих мам. І я знаю, що багато хто ставить на собі хрест, що все, я стала мамою і все, я більше нічого не зможу, я стаю залежною і так далі. Я, чесно, хочу кричати у всі дзвони і казати, ні, це неправда. Можливо, в сучасному світі можливо поєднувати і материнство, і бізнес, і роботу свою улюблену, і свої улюблені хобі. Просто потрібно правильно розкладати пріоритети, потрібно давати собі час на відпочинок, потрібно давати собі час на
можливість подумати. Не потрібно гнатися за кимось, за чимось, потрібно розуміти себе і свої внутрішні бажання. Якщо ви розумієте, чого ви хочете, то ви гори перевернете, але ви цього доб'єтесь. Основне – це поставити собі в голові оцю чітку ціль і чітке розуміння, от я тут і де я хочу бути. Чи це мене влаштовує бути тут, чи мені хочеться бути там. Якщо мені хочеться бути там, то ти береш і щось робиш. І точно ще що можу сказати, це не боятися, не опускати руки, коли ви не бачите результату. Бо я не бачила результату 3 роки. Я 3 роки взагалі не бачила результату від своєї роботи. Абсолютно. Я робила, але це було ніби все впустую. Але довбавши в одну точку, я дійшла до, знаєте, як то кажуть, до діаманта якогось. І коли я побачила, що цей діамант він є, я тепер розумію, що він досить великий, його потрібно далі довбати, шліфувати. І я вже розумію, але до цього я просто довбала стіну. Якби. І це, мені здається, основна така штука, що потрібно не переставати довбати ту стіну, яка не дає вам результату. Тому що рано чи пізно, якщо ви це будете робити з любов'ю, з якістю, ви дійдете до того діаманту. Я думаю, краще просто не скажеш. Дякую тобі, що ти погодилась стати моїм гостем. Мені дуже було приємно поговорити з тобою не лише про дівоче, а ще й трошки про бізнес. І це було надзвичайно відверто. Дуже тобі дякую. Зараз будуть обнімашки, але я хочу нагадати, що у нас сьогодні була Каріна Герасим. Вона власниця магазину люксових брендів «Форма Стор».